Сьогодні на вас чекає знайомство з Веронікою та Миколкою. Один у одного вони єдині в світі. Вероніка, як старша, постійно піклується про Миколку. Миколка ж дуже переймається за те, щоб у його сестри все було добре. Дітлахам надзвичайно потрібна родина, де б їх захистили від життєвих негараздів. Любили би просто за те, що вони є, підтримували в усіх дитячих справах і ніколи б не ображали. Також сьогодні на вас чекає розмова із завідувачем сектору захисту прав, свобод та законних інтересів дітей Анастасією Шашловою. Наша тема – безпека дитячого відпочинку. Давайте знакомиться, раз у нас говорящий і спікер будеш ти, будеш говорити обо всіх, і о собі, і о своєму браті. Давай, як кого зовут і скільки кому лет? Мене звати Вероніка, мені 10 років, Колі 9. В школі навчаєшся? Да. Перейшла в 5 клас. Так. Що у тебе, які у тебе є улюблені заняття? Люблю малювати, читати. А що любиш читати? Казки, оповідання. А розкажи мені, будь ласка, про свого брата. Йому 9 років, він перейшов в 3 клас. Любе займатися фізкультурою. А за характером він який? То спортом характер в нього нормальний. Хороший характер? Так. Да. Він добрий? Так. Да. А що ви любите робити разом? Граємо ракетками разом. В теніс граєте, так? В теніс, так. Да. І... От ти підказуєш так добре, можливо, ти мені щось розповісиш про себе, про свою сестричку. Що любите робити? Бо ти дуже гарно підказував. Давай сам скажеш, давай? Грати у футбол. Так. Граєш у футбол, так. А з хлопцями у футбол граєш? Так. Да. Мені не одного голу не було. Так. А ти граєш, просто ти гравець, так? Чи може на воротах стоїш? На воротах. На воротах. Так. І в квадрати грати. Кента, доганянки, впрятки. Давайте поговоримо, знаєте про що? Про те, де б ви хотіли жити? В селі. У вітря. Так. Що плануєте далі? От як би вам хотілося, щоб склалося ваше життя? От тобі особисто. Добре, щоб склалося. Щоб дім, можливо, був, сім'я, так? Угу. Робота, можливо, так була? Угу. А ким би ти хотіла працювати? Поваром-кондитером. О, ну, дуже така цікава, дуже хороша професія. А чому саме таку професію ти обрала? Не знаю. Ну, що тобі подобається в ній? Ну, нагодувати смачно, це ж таке щастя. Угу, да. А щось робила сама вже? Пробувала щось готувати? Ну, розкажи мені. Картошку жарену. Це смачно дуже. А ще що? І запіканку. А з чого запіканку? Яку? Сиру. Ізюм. Сир і ізюм. Ага. Так, значить, якщо ти підказуєш, що там був ізюм, ти її куштував, так? Спробував? А ну, розкажи, які враження були. Я ще... Хочу бути строїтелем, трактористом, машиністом і... Ну, це і так дуже багато вже, може, є з чого обирати. А ми ж давай повернемося до запіканки. Ти її куштував? Да. Так? Сподобалося? Смачна була? Коли ви виростете? Будете дружити? Будете разом? Так. Да. Да. А ти? Да. Любиш свого брата? Да. А ти? Да. Якщо ви не разом, ви сумуєте один за одним? Да. Да. Коли ти виростеш, будеш підтримувати свою сестричку? Да. Ану, скажи мені. Да. Як будеш її підтримувати?
Будеш з нею спілкуватися, допомагати їй. Захищати, щоб не били. Чого б хотілося найбільше? Щоб в нас була хороша сім'я. Вітаю, шановні друзі, ми знову в службі у справах дітей Миколаївської облдержадміністрації. Продовжуємо наші розмови з Анастасією Шашловою, фахівцем служби. І сьогоднішня наша тема – безпека дитини під час відпочинку. Анастасія, дійсно, коли відпочиваєш, так, втрачаєш десь, можливо, якусь пильність. Це стосується не тільки дітей, це стосується і дорослих, тому що відпочинок, ну що зі мною може трапитися, коли сонце, море або річка, або просто хороший, гарний день. Але все ж таки може щось трапитися, особливо з дитиною. Як зробити так, щоб безпека була все ж таки на першому місці, а потім змістовний, цікавий, тривалий відпочинок? Ну так, дійсно, літній відпочинок, літня пора нас всіх трошечки розслаблює, і ми почуваємося менш такими напруженими, і інколи втрачаємо пильність. Але нам, батькам, ми не можемо втрачати пильність, оскільки ми відповідаємо не тільки за себе, але й за своїх діточок. Звичайно, під час літніх канікул діти частіше всього можуть залишатися самі вдома або десь на прогулянці без догляду дорослих. Тому, звичайно, необхідно планувати і вчити наших дітей, щоб вони відповідально поводилися і знали, як їм поводитися у тій чи іншій ситуації. Взагалі-то, за законодавством, діти до 6 років не мають залишатися самі. Тому в нас працюють дитячі садочки цілий рік, і діти, які до 6 років, до шкільного віку, вони, як правило, залишаються в дитячих садочках. А діти, які старші, інколи буває таке, що вони самі проводять своє дозвілля. Завдання батьків – дійсно або знайти людину, яка зможе перебувати разом з дитиною, наглядати за дитиною, нагадувати їй певні в певних ситуаціях, що вона повинна робити. Або якщо немає цієї людини, то потрібно навчити дитину відповідальній поведінці. Так, якщо дитина залишається вдома, ви повинні подбати про те, щоб всі вікна, двері, балконі були зачинені, щоб дитина не змогла десь випасти, можливо, або піддаватися певній небезпеці. Сірники, запальнички повинні знаходитися у віддаленні десь в чомусь на віддаленій відстані, щоб дитина не змогла їх взяти і щось зробити, підпалити. Обов'язково дитині потрібно навчити користуватися телефонним зв'язком. В неї повинен бути телефон, яким вона вміла би користуватися, і щоб вона знала номери телефонів батьків, міліції, пожежної служби, швидкої допомоги, щоб могла звернутися, якщо це необхідно. А також телефони найближчих сусідів або, можливо, друзів вашої сім'ї, щоб, якщо вона не знає, куди їй подзвонити, щоб вона подзвонила друзям, кого вона знає, і попросила допомоги. Обов'язково потрібно дітей навчити не спілкуватися з чужими людьми. Це стосується як перебування вдома, так і перебування на вулиці. Оскільки інколи до нас додому приходять і пропонують там щось купити, інколи представляються людьми, які перевіряють електрогазоприлади, звичайно, з такими людьми повинні спілкуватися батьки, а ніяк не наші діти. Тому дитину потрібно навчити, що вона не відкриває двері чужим, на вулиці вона не спілкується з чужими людьми, вона не бере від чужих людей те, що вони їй пропонують, або там солодощі, або якщо вони пропонують десь піти щось показати, вона повинна знати, що вона відмовляється, і завжди вона повинна сказати, що ось тут мене чекають, хтось зі знайомих, я зараз до них прийду, щоб можна було себе обезпечити і
дати зрозуміти людині, що є хтось, хто за дитиною наглядає. Крім того, у помешканні, де проживають маленькі діти, не повинні залишатися будь-які ємності з водою на землі. Тому що, якщо дитина маленька, вона може захлинутися навіть у ємності, яка менше 10 сантиметрів глибиною. Ніяких ємностей на підлозі не повинно бути. Ми також це повинні пам'ятати. Обов'язково повинен бути зв'язок з дитиною. Якщо ви не знаходитеся поряд з дитиною, ви повинні мати можливість декілька разів на день обов'язково зв'язатися з дитиною, зателефонувати, спросити, як вона себе почуває, чи вона вживала їжу, ту, яку потрібно, тому що ми знаємо, що наші діти часто поїдять якісь солодощі або взагалі забувають, що потрібно їсти. Обов'язково потрібно дитину контролювати в цьому плані і зв'язуватися з нею. Також потрібно мати телефони всіх друзів дитини, з ким вона найближчого оточення, з ким вона спілкується, їх батьків, щоб якщо дитина вийшла десь за межі дому і десь прогулюється або в когось в гостях, ви могли також з нею зв'язатися і дізнатися, як вона себе почуває. Окрім того, якщо дитина знаходиться вдома без догляду дорослих, важливо мати якихось сусідів, яких ви добре знаєте, порядних сусідів, щоб вони мали змогу підійти до дверей, поспілкуватися з дитиною, спросити, перевірити, як вона себе почуває. Ну і, звичайно, це планувати зайнятість дитини під час дня. Можливо, купити дитині якогось домашнього улюбленця, за яким вона може доглядати і при цьому отримувати як емоційне задоволення, так і привчати дитину до відповідальності за когось. Давати дитині якісь завдання на день, щоб в неї були свої обов'язки. Можливо, щось зробити. Це може бути і посуд помити, щось прибрати. Можливо, якісь творчі завдання, якщо це творча дитина. Також планувати, якщо вона може займатися певними секціями, там, спортивними заняттями. Це також добре впливає і стимулює дитину до такої відповідальності. Ну і я думаю, якщо ми всі ці поради враховуємо, наші діти будуть убезпечені, будуть завжди займатися змістовно своїм дозвіллям і відпочивати під час літніх та інших канікул. Дякую за корисні поради. Шановні друзі, дійсно, під час відпочинку ми відпочиваємо. І ми всі хочемо зробити так, щоб цей відпочинок був незабутнім, безпечним, красивим і цікавим. Робіть це разом зі своїми дітьми. Навіть коли вони на відстані від вас, зробіть так, щоб вони відчували вашу присутність, вашу любов і увагу до них. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв через тиждень.